Зараз ви побачите будинки в Хошиміні. Ну як будинок, файний? Як я тебе вчив дорогу переходити, закриваєш очі і йдеш. Закрила очі. Не бійся, просто йдемо. А що ти закривала? Пошуткував закритими очима. Куповуватися в супермаркеті величезну корзину. Як ви будете їхати? Не важко? Ні. Не знаю назву цієї вулиці, але вона вечором така жива і така наповнена людьми, що просто не передати. Зараз в метро буде їсти яйце, де всередині зародиш качки. Yes, Ukraine. Тут при нас прямо розвішували оголошення цього прикольного байка Honda Win. І ми зараз будемо... Street. This number, yes. А, блін, я ж не маю телефон. О, Facebook message, окей. I write you message and go to this address, yeah? Принесли нам яйце. Зародишом. Yeah, she loves it. Yes, I will. Таке воно тут всередині. Та зародиш. Я не знаю, як його їсти, правда. Але це супер делікатес. Та воно смачне. Це яйце з м'ясом. Ну і з пір'ям, звичайно. Honda Win, таку як ми шукали, на них якраз їздять з Ханоя до Хошиміна або з Хошиміна до Ханоя. І ми думаємо собі взяти цей моцик і проїхати всю цю дистанцію на ньому. Коротше, ми прийшли, чекаємо Маріуса, десь його немає, але це походу його байк, який він продає. 2 літр 100 кілометрів. Так нормально. А how much 1 liter in Vietnam? $1. $1. Yes. It's your, yes? I don't need. I don't know drive. You don't know how to drive? It's every time you change gear. Push this down for first gear. First, down first. And push This light neutral? No. No. None of the Hondas have this working. It's too old. No working. Non-Honda, you cannot find any Honda. Okay. Yeah, but this display doesn't work. Okay. Doesn't work. Що ми будемо робити? Що нам показав, як їхати, чи що? Так. Ого, тут на місці лавочка така велика. Що не заводить? Ready? Yes. Now you see it. Опа. Ага, нейтрал. Ван. Why don't start? Hold. Ага, yes. You can also use this. Ага. Or you can run and have in first gear and let it go. Ага, окей. So 3 ways to start. Ага. Я нічого не понял. You have to stop gassing. And then change gear. Okay. Too low speed. 3,500. 3,000. By Vietnam? Yeah, first in north, and from Hanoi, and then Ah. in the China border for 10 days, 10 days. and then down to Saigon. This is no problem. No with that. problem. I don't think you have this problem. Okay. If you're gonna drive on a bad road, then maybe some cables are gonna lose, but then you stop on the XMA. But that's if it's holes.
you know. Ну що, Кітя, багажник є. Все є. Він на ньому проїхав дуже багато і нормально. Що? Give me discount $10. I already, it's a good price. Registration card. Supreme card. Ага. If you get stopped by the It's- police, in the middle, Ага. you can use this to change. Ага, окей. It's not a good light, but it's okay. I wouldn't recommend driving after dark. Окей. This works, but Yes. Окей. keys for petrol. Yeah, everywhere. Be crazy because I don't drive. Thank you very much. You're welcome. Чим більше часу на годиннику, тим більше шуму на вулиці. Сайгон, Ханой! Приєднуйтесь до групи, відвідати всі країни і підписуйтесь на канал YouTube.